Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Знаєте, тут згадуються слова сотника ОНР, великого українського поета Євгена Маланюка. «Хто гвалтував тебе? Безсила, безладна, п'яна та німа. Неплодну плоть, убоге тіло давала кожному сама. Мізерія чужих історій та сльози п'яних кобзарів, всією тушністю просторів, повія ханів і царів. Ми зараз є свідками того, коли нашу державу, наш парламент намагаються грати за московським сценарієм. Кого ми будемо обманювати себе? Порошенко зробив все для того, щоб легалізувати тут Медведчука, а насправді і Сенцова, і Карпюка, і Стаса Клиха, і Кольченка, і інших політв'язнів можна звільнити за один день. Арештувати кума Путіна і друга Порошенка Медведчука і обміняти його на наших політв'язнів. А не так, як сьогодні, коли Тимура Тумгоєва, який воював за Україну, видають, навіть не міняють, а просто віддають на вірну смерть. Не так, як сьогодні, коли Медведчук собі дозволяє ті речі, які не дозволяє цій країні ніхто. Прямо літає в Росію. 30 секунд, будь ласка. І ми бачимо, наскільки вольготно в бізнесі, в політиці, в тому числі в цьому залі, почуває себе координатор московської агентури тут Медведчук, на руках якого кров Василя Стуса, який, як правильно Олег Ляшко казав, Нобелівську премію не отримав. Та ситуація, яка сьогодні з Сенцовим, коли ті, хто голосує, співучасник, можуть стати співучасниками, вільно чи невільно, московського сценарія і вбити українського режисера Олега Сенцова. Дякую, слава Україні! Дякую. І колеги,